Нарешті з'ясувалося, чого ж вимагає МВФ від України. Ключовий пункт – ухвалення закону, який унеможливить повернення колишнім власникам тих банків, що перейшли в управління держави. Ухвалити ці норми законодавці мають до нового року, а це означає лише за 2 пленарні тижні, які залишились. Інші вимоги кредиторів влада вже виконала. Державний бюджет на наступний рік затверджений, скажімо так, дуже консервативно, без роздутих видатків, а ще влада гарантувала незалежність Національного банку. Отже, доля траншів у руках народних депутатів. А от що з того буде народу та яких ще рішень влади потребує не стільки МВФ, скільки, власне, економіка країни? Давайте поговоримо про це з нашою гостею Оксаною Продан, відомою економісткою в нашій країні. Пані Оксано, як завжди, радий вас бачити. Дякую, що знайшли час. Доброго вечора. Ну, ваш прогноз. Урядовці та депутати цього року встигнуть до кінця року зробити все, щоб все ж таки отримати транш від Міжнародного валютного фонду? Ну, я думаю, що на даному етапі до кінця цього року все, що могли, вони вже зробили. Закон по банкам вони проголосують, я в цьому практично не сумніваюся. Питання по землі в першому читанні проголосували, тому що насправді ж ринок землі – це теж одне з питань. І це для мене велике питання, але я думаю, що все-таки черговий транш піде, і про землю будемо говорити надалі вже в продовженні роботи з МВФ. І ще одне питання, яке так само під питанням для мене – це ринкові ціни на газ. Це теж обов'язкова умова. Земля і ринкові ціни на газ – це те, що, мені здається, буде тяжко проходити. Якщо ви вже заговорили про земельну реформу, ваше до неї відношення, відповідний законопроект вже в другому читанні обіцяли також проголосувати до кінця цього року. Як ви вважаєте, чи вистачить голосів? Та які правки, на вашу думку, обов'язково потрібно внести в цей закон після першого читання? Я думаю, що в цьому році вони цей законопроект про землю не проголосують, тому що насправді, навіть не говорячи про іноземців, про яких зазвичай говорять, не говорячи про обсяг той землі, який має йти в одні руки, для мене самим важливим в цьому законопроекті повинно бути захист права власності тих людей, які сьогодні мають паї. Тому що насправді сьогодні реєстри, вони зовсім не захищені від внесення змін. От сьогодні в ефірі у вас в програмі було про те, як квартири крадуть, рейдерять. Так само можуть рейдерити і земельні ділянки. Будь-яку власність, до сьогодні зрозуміло. Паї не крадуть і не змінюють дані в реєстрі тільки тому, що є мораторій, тому що не може бути поміняний власник. Що буде, якщо не забезпечити право власності для пайовиків, в першу чергу? Оце величезна проблема. І мені видається, що це перше, що повинно бути зроблено, це захистити право власності простих людей, які сьогодні є власниками земельних ділянок. І друге, якщо не буде цього захисту права власності, що через реєстр, що через судову реформу, жоден незалежний інвестор так само в Україну не прийде. Але якщо ви говорите, що до нового року не проголосують, то де гарантія, що проголосують наступного року? Там монобільшість може, в принципі, і не проіснувати ще кілька місяців. Ну, знаєте, якщо для нас важливо щонебудь, або для них важливо щонебудь, аби проголосувати, то це одне питання. Якщо вони декларують ті самі речі, які хочуть зробити, і хочуть реально запровадити ринок, а не роздати, продати, дати можливість комусь вкрасти через реєстри, то це інше питання. Але в будь-якому випадку я знаю, що зараз по всій Україні фермери працюють з мажоритарниками, вони зустрічаються, знаходять їх, пояснюють, що за це голосувати не можна. Тому я думаю, що робота над проектом ринку землі ще буде достатньо сильна. Мінекономіки відправило на приватизацію сотні державних підприємств. За вашою оцінкою, чи правильно робити це саме зараз? І чи допоможе це з боротьбою у корупції у держсекторі, ну, як про це говорить влада? Ну, в Україні сьогодні 3600 там з хвостиком державних підприємств. З них працюють тільки 1600. 2000 підприємств де-юре є, де-факто їх нема. Причому це цифра цього року, минулого року, уряду Гройсмана, уряду Яценюка. І декларації про приватизацію були, але до сих пір ці 2000 підприємств не закриті. То я вважаю, що процедура мала би бути така. Спочатку 2000 підприємств, які, можливо, в них на балансі є. Неліквідні. Неліквідні, да? Тобто спочатку треба вирішити питання з ними. Їх просто закрити або за безцінь навіть, якщо. Але закрити, ліквідувати їх як клас. Залишиться 1600. З них продавати тільки неприбуткові. Те, що складно державі вести, і те, що не може держава чим управляти. А далі вже дивитися, що куди йти. Тому що мова йти... Ну, вам не здається, що насамперед розберуть ласі шматки? А неліквід залишиться на балансі держави? Знову ж таки, зважаючи на те, що ці неліквіди тягнуться вже принаймні з 2014 року, тільки декларуються, але ніхто їх не закрив, то, напевно, все-таки бажання таке може виникати. Але, знову ж таки, якщо говорити про те, як воно повинно бути, спочатку неліквід, потім збиткові, і тільки потім дивитися про ті, які і так сьогодні для держави є прибутковими.
Як роботу Верховної Ради за перші місяці оцінюєте? Чи могли вони зробити більше? Куди і якщо більше? Говорити про прийняті законопроекти, ну вони ж хотіли більше. Ну чи могли, не знаю. Якщо говорити про якість прийнятих законопроектів, чи є те, що не варто було ухвалювати? Ну, саме головне, в чому звинувачують діючу сьогодні Верховну Раду, це в тому, що народні депутати не читають законопроекти. В минулій Раді так само говорили, що народні депутати не читають законопроекти, але було декілька людей, декілька десятків людей, які читали. Мені здається, що коли депутати голосують смішні іноді навіть законопроекти, про які потім пишуть меми в мережах, то це не є добрим показником. В першу чергу, про що не треба було голосувати, це, звичайно, проти ФОПів. Я не можу про це зараз не сказати. Мільйон підприємців сьогодні не розуміють... А я б вас і запитав все одно. Так? Мільйон підприємців сьогодні не розуміють, як вони будуть працювати завтра. При тому, що насправді жодних позитивних змін цими законами для економіки вони не зроблять. Так, ці закони допоможуть великому бізнесу, ці закони допоможуть монополізувати частину якихось ринків, але я впевнена в тому, що все одно прийдуть до цього сьогоднішня більшість в парламенті і внесуть зміни до них. Ну, а як тоді знайти той баланс, щоб і бороти, і виводити підприємства з тіні, наповнюючи тим самим бюджет, і не розорити наш середній бізнес? Є така золота середина? Однозначно, є золота середина, є багато досліджень, де саме є такі місця, де можна взяти гроші. Митниця, яка останні місяці знизила надходження до бюджету. Чому? Тобто є, напевно, там та контрабанда, чи як воно там мало би називатися. Надходження до бюджету знизились. Митниця – це раз. Друге – це той самий бурштин і гральний бізнес, про який вже все переговорили. Але я поки що так і не бачу законопроєктів цих, які би мали бути, хоча б в залі. Їх немає. Офшори, площадки. Тобто, насправді, по великому бізнесу, якщо пройтись, то є багато де, насправді, забезпечити доходи до бюджету. Але поки що законопроєктів, які би вирішували ці питання, в зал не виносять. Ну, рецепти відомі вже давно роками, а ніхто дійсно нічого поки що по їх реалізації не робить. Я дякую вам за цю розмову. Оксана Продан, відома економіст, відповідала на мої питання.